Вітаємо сильних та незламних українців в ефірі загальнонаціонального телемарафону. «Один плюс один» продовжує ефір. І у студії для вас працюватимуть до 12-ї години Наталя Островська та я, Євген Плінський. І одразу до оперативних новин. Нічна атака на Запоріжжя. Сили ППО України збили над областю 6 іранських дронів «Камікадзе» та розвідувальний дрон «Орлан». Також протиповітряна оборона працювала над Дніпром та на Одещині. Дізнаємося подробиці від Юрія Ігната, речника повітряних сил ЗСУ. Доброго ранку, пане Юрію. Вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку, вітаю вас. Дякуємо, що погодились так оперативно увімкнутись в наш ефір. Розкажіть, будь ласка, деталі нічної і вечірньої атаки. Росіяни атакували, знаємо, і Запорізьку область, атакували Одещину. Розкажіть, будь ласка, чим били, куди били і скільки дронів ми збили? Власне, противник почав з вечора актуватися 18 числа з південно-східного узбережжя Азовського моря. Зазвичай звідти дрони атакують. Атаковано було спершу Запорізьку область. Там було з повітряним командуванням «Схід» збито 6 ударних дронів. Дронів «Камікадзе» «Шахет» 131-136, а також один от БПЛА «Орлан-10». Вже уночі противник продовжив атакувати. І вже у ніч 19 числа було збито ще 10 дронів, вже на південному напрямку, південніше, саме на Одещині, збито 10 із 12 ударних дронів «Камікадзе» «Шахет» 131-136. Вже командувач повітряних сил подякував воїнам і повітряного командування «Схід», і повітряного командування «Південь» за успішну бойову роботу. Що робота відбувалася вночі, це дійсно ускладнює, так, коли немає видимості, але, як бачимо, більшість дронів, подавляюча більшість, була знищена повітряними силами. Відео, яке ми щойно бачили, воно з Одеської області. І найскладніша ситуація, наскільки ми розуміємо, для ППО була саме там, на Одещині. Повітряні цілі як на Одещині, так і на Сході, вони однакові, вони летять маркерами на радарах. І те, що дійсно противник застосовує саме вночі, то доводиться використовувати саме найчастіше зенітні ракетні системи для того, щоб діставати їх і знищувати. Ну, таким чином сьогодні і відбулося, і дійсно успішна робота протиповітряної оборони, які впоралися сьогодні із поставленим завданням. Вже більше місяця ми не фіксуємо масованих ракетних атак з боку ворога. Чи є в нас інформація, що відбувається зі стратегічною авіацією ворога? Чи накопичені в них ракети для пуску? В якому стані знаходиться їх авіація? І з чим пов'язано це затишшя? Вони вирішили не бити по Україні більше ракетами, бо втрачають їх в більшості своїй? Чи вони накопичують сили? Що нам відомо про стратегічну авіацію і їх стратегічні плани? Їхня стратегічна авіація, як і попередні рази ми говорили, давніше, так, кілька місяців тому, вона зараз роззосереджена по різних аеродромах. Інколи вони здійснюють перельоти. Ну, основний аеродром базування – це Енгельс, зрозуміло. Таким чином вони роззосередили після певних подій, які там відбувалися. Ну і поки знаходяться так, на різних аеродромах по всій території Росії. Зрозуміло, що ракети, які вони викинули по нашій інфраструктурі, весь стратегічний фактично запас використаний був, тому що, нагадаю, десь близько 750 саме крилатих ракет було тільки знищено. Плюс ті, що і влучили, ну це маємо понад 850 ракет, противник застосував по нашій критичній інфраструктурі з осені, з 11 вересня 22-го року і по кінець зими. Таким чином, противник, не досягши мети, зрозуміло, що десь треба ракети брати. Отже, бачите, перейшли вони на більш дешевий варіант, щоправда, не далекобійний, але дешевший. Це керовані авіабомби. Ну і також були відомості про те, що противник дістає з минулого, скажімо так, ракети Х-50 розробки ще радянських часів і, можливо, буде відновлювати їх через місяць-другий, пробувати їх робити, бо це, можливо, дешевший варіант і, можливо, є з чого. От, власне, такий стан справ сьогодні у них, що мусять застосовувати не лише танки Т-55 з Другої світової війни, а будуть діставати все наявне озброєння і боєприпасний голод, снарядний голод і також ракетний буде даватися в знаки.
Пане Юрію, посилюється і наше ППО. От на сайті уряду Німеччини з'явилося повідомлення про те, що Німеччина передала нам зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Він вже дістався України? Ще не бачив, але чекаємо, коли раніше, чим раніше він стане на бойове чергування, тим краще буде. І зможемо реагувати і робити ті речі, про які вже давно говорили. Комплекс далекобійний, комплекс може діставати на відстані до 150 кілометрів, а це дозволить відганяти подалі російську авіацію від наших кордонів. Ну і також комплекс може збивати, якщо це варіант ПАК-3, так, Петріота, він може збивати балістичні цілі. Щоправда, на відстані 40 кілометрів, але все ж таки це перші комплекси, які зможуть збивати такі балістичні ракети, як «Іскандер-М» та інші. Тому це безумовно посилення, і це історичний крок, який відбувається саме у ці дні. Тепер історичної роботи «Петріотів» чекаємо. І сподіваємося, що вперше про роботу «Петріота» дізнаються російські пілоти, винищувачів і бомбардувальників. Дякуємо вам. Дякую, Юрій Гнат, речник повітряних сил України, був гостем марафону «Єдині новини».